В Україні з'явився благодійний фонд захисту свободи слова. Його презентували у Києві, і до наглядової ради увійшли культурні діячі, артисти та науковці. За задумом керівників фонду, його мета – підтримувати свободу слова в Україні та розвивати вітчизняну журналістику. Виручені кошти і ті кошти, які ми зберемо, які дадуть наші спонсори, люди, які розділяють наші цінності демократичні і, зокрема, наріжний камінь цих цінностей, свободу слова, ми ці кошти будемо передавати на користь тих людей, які переслідують, і тих людей, які підтримують свободу слова, тих людей, які працюють для цього.